Жертвами землетрусу у Туреччині стали щонайменше п'ятеро українців. Це вже підтвердили у Міністерстві закордонних справ. Напередодні з-під завалів дістали родину з Запоріжжя, жінку з двома малолітніми синами. Посольство України в Туреччині готує тіла до транспортування додому. Ще 10 наших співвітчизників витягли живими, ще 7 зникли безвісти. У регіонах, що постраждали від стихії, цілодобово тривають пошуково-рятувальні роботи. На тепер офіційно загиблих понад 35 тисяч. Президент Реджеп Ердоган оголосив у Туреччині надзвичайний стан на 3 місяці. Останні подробиці з зони лиха зібрала Анна Басова. Давай. 18-річний Мухаммад Кафер із Адіямана чекав 198 годин. Щойно хлопці дістали з-під уламків, лікарі дали йому кисневу маску та якнайшвидше несуть до карети швидкої допомоги. Приблизно стільки ж провів під завалами і цей 17-річний хлопчина. У важкому стані, але живого, його доправляють до реанімації, а за лічені хвилини з-під зруйнованих стін витягають і його старшого брата, також живого. Попри песимістичні прогнози та складну ситуацію, мороз і тривалий дефіцит води та їжі, під уламками будинків все ще є живі люди. Заради цього, кажуть рятувальники, роботи не припиняють ні на мить. Поруч із ними постійно чатують лікарі. Часто реанімувати доводиться у польових шпиталях просто неба. На цих кадрах турецькі медики щойно врятували життя пацієнтці. 25-річна Абір провела під завалами більше тижня. Вже на поверхні її серце двічі зупинялося. Та стараннями лікарів дівчина вижила. У неї не працювала одна легеня. Ми терміново встановили їй усі необхідні крапельниці. Було 2 зупинки серця, але ми робили все, що могли, як нас колись вчили. 1,5 години минуло, і пацієнтку стабілізовано. Зараз гелікоптер забрав її до стаціонару сусіднього міста. І щастить не тільки людям, а й домашнім улюбленцям. Цього пса, виснаженого, але живого, дістали з-під руїн у місті Кахраман-Мараш. Одразу на місці перелякану тварину заспокоюють і дають поїсти. Тим часом ті, хто не потребує лікування, змушені виживати на руїнах своїх будинків. Вимушені безхатченки знаходять тимчасовий прихисток у мечеті в середмісті. Тут роздають їжу, питну воду та засоби гігієни. І хоча вмістити всіх нужденних тут неможливо, для багатьох храм залишається єдиним місцем порятунку. Ми дуже часто приходимо сюди. В нас немає навіть власного намету. На щастя, моя сім'я вибралася з-під обваленої будівлі. Зараз доводиться жити в мечеті. Ці люди повернулися до зруйнованих домівок, забрати вцілілі речі. За одну ніч ми побачили таке, чого не було тут тисячі років. Люди народжуються не для того, щоб гинути ось так. Але нас убиває бетон, і винні у цьому ті, хто з нього будує. Вдруге, бетон ледь не став убивчим уже після землетрусу. В місті Діярбакир під час розбору завалів обвалилася стіна напівзруйнованого будинку. Над землею здійнявся густий шар пилу. Люди не постраждали. Саме забудовники винуватять у такій кількості жертв і обсягах руйнувань. Адже ті не дотримувалися правил безпеки. Після масштабного землетрусу в Стамбулі 1999-го запровадили додаткові вимоги до матеріалів і розташування перекриттів. Одні з найкращих на папері, в реальності турецькі стандарти будівництва не застосовувалися, навіть попри застереження геологів і сейсмологів. Минулої неділі нинішня влада Туреччини пообіцяла провести ретельне розслідування та покарати всіх винних у трагедії. Того ж дня під варту взяли Мехмета Коскуна. Чоловік намагався вилетіти зі Стамбула до Чорногорії. Його фірма – одна з підрядників кварталу Вантакії, який повністю обвалився. Згодом арештували ще одного втікача невдаху. Той разом із дружиною не встиг вилетіти до Грузії. Загалом, кажуть правоохоронці, вже встановлено особи понад 130 винних у незаконних забудовах. І слідство триває. Анна Басова, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, єдині новини.